Іноді буває так. Потім метеоризм – підвищене газоутворення. Афлетин – при порушення газоутворення та метеоризмі. Афлетин. Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся. Едем. Відчуй життя без алергії. Пепсі. Улюблений смак. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Пепсі. Улюблений смак. Запрошую вас на прем'єру найочікуванішого українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня», в якому я озвучила головну героїню Мавку. Ця світла, добра анімаційна стрічка про любов, про справжню дружбу, про сміливість іти за покликом власного серця. Я впевнена, що цей мультфільм здивує, надихне і розвеселить не тільки маленьких глядачів, а й великих. І змусить пишатися тим, що Мавка українська. Тож приходьте з 2 березня у кіно і зустрічайте весну разом з Мавкою. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Я, Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Ми можемо розмножувати набагато більше культур у теплицях. Моя вам порада – розмножувати варто те, що диктує ринок. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Пепсі. Улюблений смак. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезифін. Естезифін – ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся. Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респіромиртол. Респіромиртол. Вільне дихання вільним людям. Що з тобою? Алергія? Так, вже не можу жити з алергією. На вулиці алергія на квіти. Тримай Едем. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії. Від Фармак. Є знижки на краплі та капсули Урлисан. Бай-бай, цистит, життю привіт. 25% в аптеках «Подорожник». Подорожник знає, що допомагає. Це щось неймовірне. О, дякую, це... В житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті. Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова. Душа прадавнього лісу. Людовисько! Нащо ти приперла у ліс? Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева. У лісі, в хащах за темною горою. Постеж за ним. Я не вірю, що цей плебей повернувся з лісу без нічого. Він торо.
пророчив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині? Ти знаєш мову вітрової дощу. Чи трохи пограєш для мене своєї музики? Ти хоч в курсі, наскільки це все нелегально? Літає зі мною! Той смертний, такий, як і всі інші. Він тебе зрадить. То хлопчисько знайшов джерело життя. Є один єдиний спосіб зупинити цю навалу. Ударити першими! Рушай і не вертайся. Це чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустила з тієї ж помилки, що і я. Люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють. Іноді буває так. Потім метеоризм, підвищене газоутворення, афлетин, при порушення газоутворення та метеоризмі, афлетин. Культова форма, інтенсивний смак, екстремальний хруст. Дорітос, спробуй, не стримуйся. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Улюблений смак. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезифін. Естезифін – ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Пепсі. Улюблений смак. Любі глядачі, запрошую вас на прем'єру найочікуванішого українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня», створеного за мотивами твору нашої геніальної Лесі Українки. Саме моїм голосом розпочнеться анімаційна стрічка. На початку фільму я розповім історію, яка передувала головним подіям мультфільму. Тож, вирушаємо у магічний всесвіт Мавки вже з 2 березня у кінотеатрах країни. Ми на дачі. Ми будемо не тільки смачно готувати, смачно проводити час. Кухня – це не завжди стандарт. Поділимося секретом, як зробити. З чого починати? Як? Як правильно замаринувати курку? Якось можна імпровізувати. Коли готуєш рецепт, ти вмієш готувати тільки рецепт. На смак, тільки на смак. От таке от правило. Ми навіть солі і перцю сюди додавати не будемо. На що вони нам треба? Нереальні аромати. Клас. Готуйте, не лінуйтесь, буде вам смачно. На телеканалі «Дача». Доброго дня, мене звати Живодана, і сьогодні...